У Тячівській ОТГ вчора зафіксували ще один випадок захворювання на коронавірус. Таким чином, зараз хворих на COVID-19 тут шестеро. З приємністю можу відмітити, що двоє з них вже є такими, які пройшли цю недугу, тобто є здоровими. В одного з пацієнтів є вже перший негативний тест, на днях очікуємо і другий, надіюся, що він буде теж негативним. Щоб пандемія у краї не почала активно поширюватися, тут подбали про дезінфекцію місць найбільшого скупчення людей. Це проводиться за окремим графіком по окремих територіях. Я думаю, що це теж дало позитивні наслідки. Щодо приміщень, в яких ми функціонуємо, це і ЦНАП, і наші комунальні приміщення, то тут три рази на день проводиться відповідна обробка дезінфікуючими засобами, які закуплені нами в достатній кількості. Також подбали і про закупівлю достатньої кількості ПЛР-тестів. Ми закупили відповідні тести і перевірили всіх наших лікарів первинної медицини ПЛР-тестом. І з задоволенням теж відмічу, що лікарі на момент перевірки, наші лікарі первинної ланки медицини були здорові, це радує. Разом із Центром первинної медицини міська рада закупила все необхідне, що передбачається протоколом для безпеки лікарів. Закуплені і халати, закуплені і відповідні маски, закуплене все, я ще раз відмічаю, необхідне. І я надіюся, що в такий спосіб ми збережемо тих, хто на сьогоднішній день є на передовій по боротьбі з цим недугом. Наразі ж в Україні з 11 травня вступають послаблення щодо карантину. Проте міський голова Тячева закликає громадян бути свідомими і надалі дотримуватися усіх необхідних заходів для власної безпеки. Я неодноразово казав і тепер наголошую, все тепер залежить і буде залежати тільки від нас. Тим, які вирішили, що ця хвороба є, але не у нас, я хочу ще раз, дуже добре подумайте, тому що ця хвороба є, вона нікуди від нас, на великий жаль, не пішла, і дотримуватися умов карантину, які визначені Кабінетом міністрів, ми з вами зобов'язані. Я розумію, що це нелегко, я розумію, що це є обмеження, але це є такий виклик часу, і від нього ми нікуди з вами не дінемося.